Верховна Рада України ввела військовий податок у розмірі 1,5% від зарплати. Це 15 гривень з кожної заробленої українцями тисячі. Збір дозволить щомісяця отримувати до бюджету близько 500 мільйонів гривень. Гроші йтимуть на потреби військових, адже, як показали події на Сході, сьогодні без них ніяк. Одна із найбільш затребуваних на війні спеціальностей – льотчики. Хочу привітати усіх, хто причетний до цієї справи, адже сьогодні Військово-повітряні сили України відзначають 10-літній ювілей. Зазвичай напередодні свята Військово-повітряних сил України тут людно. Для вінничан відкриває двері музей авіації, що у штабі ВПС. Цьогоріч через події в державі об'єкт закритий. Щоправда, для нас провести міні-екскурсію люб'язно погодились. Директор музею показує літак-штурмовик Су-25. Саме такі зараз беруть участь в антитерористичній операції на Сході. Цей літак несе біля 4 тонн авіаційних засобів ураження, як керованих, так і некерованих, які застосовуються для знищення наземних цілей супротивника. Можна носити удари як високоточною зброєю, лазерною, або некерованими, як ракетами, так і бомбами. А ось так виглядає зброя, яка забрала життя майже 300 ні в чому невинних людей. Це самохідно-вогнева установка сумнозвісного ракетно-зенітного комплексу «Бук». Таким терористи і збили пасажирський «Боїнг 777». В комплексі декілька машин. Там станція обнаруження цілей, декілька є пускових установок, пускозаряджаючі установки, які мають... На цій установці 4 ракети, а пускозаряджаючі ще мають 8 ракет. Але ця установка має свою станцію радіолокаційну, і вона може працювати автономно. Цей комплекс призначений для ураження повітряних цілей на дальності до 35 кілометрів і по висоті від 22 до 25 тисяч метрів. Відзначаючи свято, як не згадати тих, хто, виконуючи бойові завдання, віддав найцінніше – своє життя. Саме тому урочистості з нагоди ювілейної 10-ї річниці Військово-повітряних сил України розпочалися з покладання квітів до пам'ятників загиблим воїнам. Серед них – стела тим, хто не повернувся з польотів. Цьогоріч на ній з'явились нові імена – героїв АТО. 6 червня цього року екіпаж ураженого терористами літака Ан-30Б, який пілотував підполковник Костянтин Могилко, відвів некерований літак від густонаселених районів міста Слов'янськ. Десятки місцевих жителів міста були врятовані. 5 членам екіпажу врятуватися не вдалося. 14 червня при заході на посадку в аеропорту міста Луганськ був збитий терористами літак Іл-76МД. 9 членів екіпажу та 40 військовослужбовців, які були на борту літака, загинули. Через місяць після цієї трагедії, внаслідок ураження літака Ан-26 ракетами класу «Повітря-повітря» зі сторони Російської Федерації, загинуло 2 льотчика повітряних сил. Загиблих льотчиків вшанували хвилиною мовчання. На жаль, саме за таких сумних подій армійцям вдалося повернути свій авторитет. Сусідам, від яких не чекали ножа у спину, українці довели, що вміють гуртуватися та захищати батьківщину. Останні роки, коли знищувалася фактично попередньою владою наша армія, за останні місяці вона була досить неочікувано реанімована. І сьогодні ми воюємо достойно, і нас вже сьогодні поважають. І одну із важливіших роль в цій боротьбі саме мають повітряні сили, Збройних сил України. Тому що ви саме знаходитеся в епіцентрі цих всіх подій. Свято залишається святом. Приємним моментом на урочистостях стало нагородження військовослужбовців. Хто отримав чергове звання, хто нагрудні знаки, а комусь дістались подарунки від керманичів області та міста. Завершились урочистості почесним маршем.